Податківці працюватимуть більше. Приймати відвідувачів відтепер повинні до 8 вечора. І це тільки у робочі дні. У суботу чекати на платників податків будуть до 16 години. Принаймні про це заявив голова відомства. Усі підрозділи центрального та регіонального рівнів зобов'язані забезпечити належні умови для прийому громадян. Приміром, якщо потрібно виділити окреме приміщення, створити зручний доступ до них людей похилого віку та осіб з обмеженими фізичними можливостями.